Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Ми дякуємо вам за довіру і за підписки. Нас вже 800 тисяч, і це дуже-дуже круто. Дезінфікуємо мізки разом правдою. Черговий удар, ракетний удар, крилаті ракети з території Російської Федерації дісталися України. Із 6 зафіксованих пусків ракет, 5 маємо прильотів, Кривий Ріг, багатоквартирний будинок. Чим стріляли із території Російської Федерації? Що таке крилаті ракети та які наслідки? Про це просто зараз. Ребят, вот русский мир. Так, блядь, спиш, пол четвертого нету, ніхуя, блядь, ні квартири, ні машини, сука, там люди вмирають. Отже, друзі, жахливі цифри. Я зараз всіма думками з тими, хто в Кривому Розі. Багато людей спали, багато людей, на жаль, втратили на даний момент не тільки свої домівки, але і своїх близьких. Число жертв ракетного удару на даний момент, на момент запису мого відео, це 6 осіб, 25 людей поранені, з них 19 людей в лікарні, 10 у важкому стані, 3 у вкрай важкому стані. Під завалами цієї п'ятоповерхівки ще перебувають люди, орієнтовно їх 5. Як ви бачили на відео, напевно, які розповсюджені в мережі, зокрема ті, що ми вам показуємо, горять квартири із 1 по 5 поверх, ну тобто практично будинку немає, вогонь охопив 700 квадратних метрів площі, нині його намагаються приборкати. Триває операція з ліквідації наслідків атаки цих рашистських тварин. Усього вночі було 6 ракет, 5 місць вражень. Жодного немає відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, від на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти. І більше нічого немає. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням. Президент України вже зреагував і сказав, що ми неодмінно помстимося за все, що було зроблене. Кривий Ріг, знаєте, місто рідне президента. І думаю, що надалі ми будемо з вами спостерігати атаку на всю Дніпропетровську область і на Кривий Ріг, зокрема. Принаймні, про це от пишуть пропагандисти в своїх чатах. Ви помітили тенденцію, російські ракети, якщо на початку війни ще можна було там щось припустити, що вони якийсь військовий об'єкт бачили і били туди, то тепер протягом цих півтора років повномасштабної війни ми абсолютно прекрасно розуміємо, вони б'ють по цивільних об'єктах, роблять це свідомо, аби у нас з вами викликати паніку, викликати тиск на владу, але я не знаю, що там за казки вони несуть Путіну на кавьор, що вони там йому розповідають, але в українців це викликає абсолютно зворотню реакцію. Але, друзі, що цинічно спостерігати, то це те, що цей карлик під час зустрічі там з інтелігенцією Російської Федерації вручав державні нагороди. До речі, цікаво, зараз покажемо вам відео, подивіться на задньому плані Костянтин Ернст. Пам'ятаєте такого? Телеканал ОРТ, який зараз перший, і який благословляє оцю всю брехню, пропаганду всі ці роки. Людина, яка має бути занесена в списки в Гаазькому трибуналі, тих, хто має відповідати за все, що він зробив не тільки зі своїм народом і з собою, а за все, що він зробив по відношенню до світу. Адже з війною, яку в тому числі ці пропагандисти підтримували і несли отак, отак просто на червоній доріжці, це все з телевізора. Але повернемось до Путіна. Послухайте цей цинізм. Зачем, прямо скажем, противник бьет по жилым кварталам? Ну-ка, никак не. Ради чего? Зачем? В чем смысл? Вот. И по явно гуманитарному объекту. Это удивительно. И смысла нет никакого. Какой смысл в этом? Военного смысла нет никакого. Нулевого. Загалом Росія вночі атакувала Україну 14 крилатими ракетами Х-101-555. Сили ППО знищили 11 із цих ракет. Також Російська Федерація застосувала 4 шахеди, один було знищено. Я додам, друзі, що буквально вчора іранський літак військовий приземлився в аеропорту Російської Федерації, зокрема в Москві. І цілком ймовірно, незабаром ми побачимо посилення шахедних ударів.
У цьому військовому літаку, окрім, як ви знаєте, комплектуючих, які Іран постачає Російської Федерації в рамках їхньої співпраці, але ще і шахеди. Шахеди доволі дешево для Росії, ну там порівняно з ракетами. Відповідно, можна їх купувати системно і у великих кількостях, а потім пуляти в Україну. Тому очікуємо незабаром чергову порцію атак вже шахедних. Але сьогодні, друзі, я хотіла би вам розказати про крилаті ракети. Ви мені чимало пишете, Яніно, як це працює, яким чином у нас є там, скільки часу сховатися або бути назовні, ці всі питання стін, коридорів, несучих, ненесучих. Зараз коротенько розкажу, що це за ракета. І, зокрема, по Кривому Рогу пускали крилаті ракети, щоб ви для себе зробили висновки. Отже, друзі, складність збиття. І що це за ракета? Приклад. Ракета Х-555 здійснює політ на дозвукових швидкостях, на гранично малих висотах з огинанням рельєфу місцевості. Розумієте, про що я? Ракета призначена для застосування проти стратегічно важливих стаціонарних наземних цілей із заздалегідь відомими координатами. Ну, тобто ця ракета працює за чіткими координатами, це ще раз, до речі, щодо обстрілів цивільних об'єктів, які вони кажуть, що стріляли у військові. Чіткі координати, ракета летить, влучає. Зважаючи на те, що Х-555 летить із відомими координатами, можна стверджувати, що Російська Федерація свідомо використовує цю ракету проти мирних українців. Отже, характеристики цієї ракети, друзі, довжина 6 метрів, розмах крил 3,1 метри, маса бойової частини 200-410 кілограм, тобто від 200 до 410, дальність польоту 2000-2500 кілометрів, швидкість, от тут важливо, щоб ви для себе розуміли, коли сигнал тривоги, швидкість до 830 кілометрів на годину, висота 40-110, точність 100 метрів. Якщо там говорити про калібр, то вона може влучати на відстані 2500 кілометрів, по наземних цілях або 375 кілометрів по морських цілях. Для розуміння це означає, що корабель з ними може стояти на рейді Сочі та вести вогонь абсолютно по будь-якій точці України. Але у будь-якому випадку боротися із калібрами – це можливо. І ви пам'ятаєте той величезний срач, коли росіяни там викликали керівництво підприємств, які виробляють ці ракети, розробників, аби поговорити, як так ці українці змогли збивати ракети. Якщо говорити максимально просто, крилата ракета – це, по суті, одноразовий безпілотний літак, який має систему наведення на ціль та бойову частину. Крилата ракета летить як літак, її підтримують повітряні крила. У порівнянні з звичайною ракетою вона летить із невеликою дозвуковою швидкістю, покладаючись більше на малопомітність, ніж на блискавичність удару. Для цього самі крилаті ракети намагаються конструювати в мінімально можливих розмірах. Їх вага складає до 1,5 тонни, а розмах крил до 3,5 метри. Висота польоту вкрай мала, до 15 метрів, а над морем і до 3 метрів, що, як ви розумієте, ускладнює роботу зі збиття таких ракет. У зв'язку із цим ракета може просто обійти позиції протиповітряної оборони. І єдине, що допомагає силам протиповітряної оборони збивати ці ракети, зокрема зараз у війні Росії проти України, це те, що швидкість цієї ракети не така висока. Ну і Україна регулярно збиває ці ракети. Коли ви бачите якісь пошкодження, спричинені цими ракетами, то в основному це уламки в Україні, але коли не збиваються, то це зазвичай регіони, де не така міцна сила ППО. Але нам це все одно вдається, попри заяви про те, що аналогів таких ракет взагалі в світі нет. Як ви розумієте, нічого подобного ні у кого в світі поки нет. Когда-нибудь, наверное, появится. Но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают. Калібр. Ми про них з вами говоримо останні півтора роки. Тому що, коли запускали калібр на початку війни, ми всі думали, що все. Це кінець. Збивати неможливо. Смерті, велика кількість постраждалих і інфраструктури. Отже, характеристики цієї ракети, друзі. Довжина 7,2 метри, розмах крил 3,3,
Польотна вага 1320 кілограм, вага бойової частини 450 кілограм, швидкість 0,7 маха, дальність польоту 1500 кілометрів. 20 березня, до речі, друзі, цьогоріч саме калібри були знищені в Криму, у Джанкої. Нагадаю вам, згідно із повідомленням ГУР, тоді вдалося знищити крилаті ракети калібр НК, коли їх транспортували залізницею. І хоча росіяни заявили про те, що це взагалі не знищення було, а робота ППО, Головне управління розвідки, наше Міністерство оборони, каже про успішне влучення. Я хочу, щоб ви розуміли, що зараз виробництво ракет і виробництво дронів, до речі, в Росії воно, на жаль, нині стає на рейки і максимальним чином керівництво їхньої країни мінімізує різні податкові збори, щоб це все вироблялося, там різні призи видають тим, хто приносить якісь макети і нові розробки. Так от, крилаті ракети так само, попри вартість їх величезна, це мільйони доларів, які випускаються по Україні за тиждень, виробництво триває. І я хочу, щоб ви розуміли, що навіть сьогоднішні смерті в Кривому Розі після тривоги – це смерті після оголошення повітряної тривоги. Сьогодні ми говорили про крилаті ракети. Тут є час сховатися. І я хочу, щоб ви робили висновки і ховалися. Не тільки зберігаючи життя своє, але й своїх дітей. Тепер ви знаєте, як це працює. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Боротьба триває і ми неодмінно переможемо. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо цього ще не зробили. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Дякую вам за довіру. До зустрічі завтра. Слава Україні! Слава ЗСУ!